Сорока ворона на припічку сиділа, дітям кашу варила. Цьому дам, а цьому не дам. На дитячу лічилку схоже засідання бюджетної комісії Дніпропетровської міської ради. Вона продовжує вирішувати, що саме і в якому розмірі фінансувати у 2016 році. Загалом проблеми виникають через те, що начальники управлінь просять певну суму і не вказують, на що саме. Наприклад, озеленення. А чого саме? Невідомо. Проте до деяких спільних і важливих рішень бюджетна комісія все ж таки дійшла. Управління молоді та спорту поскаржилося на відсутність у проєкті бюджету Дніпропетровська фінансування оздоровлення дітей пільгових категорій, особливо ВІЛ-інфікованих. Після чого попросило 680 тисяч гривень на 23 пари ліхтарів для однієї з паркових зон. Ця заява викликала особливе обурення у члена комісії Катерини Збарської. За її підрахунками, один ліхтар стане державі в 29,5 тисяч гривень. Окрім того, як виявилося, проєкт реконструкції управління комісії досі не надало. Навіть якщо взяти ініціативу молодіжі, яка робила на набережній надпись «I love Dnipro», у них один фонар в проєкті вуличних фонарів стоїть 8 тисяч гривень. Багато запитань викликало фінансування ремонтних робіт у спортивних школах. Наприклад, 2 мільйони на один із шахових клубів міста. По тому, як вони готують ці питання, я вважаю, що гроші виділяти взагалі не потрібно. Тому що вони їх взагалі не освоюють, і директор комунального підприємства не представляє собі, що він буде з ними робити. Мы посчитали, что необоснованно они включили свои предложения в бюджет на 2016 год, поэтому сегодня постоянная комиссия отклонила их предложение. Кому вдалося порадіти, так це молодіжній раді Дніпропетровська. КВН, Студреспубліці та багатьом іншим популярним заходам гроші дадуть. Розглянуті питання переформування міського молодіжного центру для кращої його роботи. Ми вирішили сьогодні включити фінансування в розмірі 1,6 мільйона, рекомендувати розробити предложення профільному управлінню молодіжі і спорту. Студентські республіки, КВН сьогодні сказали «да». Мы будем финансировать за это. Спасибо комиссии, хотелось бы сказать. И, конечно же, мы поняли, что нас слышат. Начальник управління культури і мистецтв оголосив про реконструкцію парків Глоби і Шевченка. Там планують встановити туалети на острівній та материковій частині і нарешті провести каналізацію. В ряді парків є проєкт на сьогоднішній день, тоді існує можливість ці парки профінансувати роботи по реконструкції в відповідності з законом. У планах управління культури створення за європейськими зразками виставкового залу на даху планетарію, на базі Лоцкаменського будинку культури музею, а також завершення реконструкції ДК «Шинник». В этом году предполагается завершить реконструкцию спортивной части культурно-спортивного комплекса «Шинник», что станет действительно достаточно высококачественным сооружением, позволяющим принимать не только детей, занимающихся физической культурой и спортом, но и мероприятия самого высокого уровня. 100 мільйонів гривень закладають на ремонт шкільних і дошкільних установ. І така ж сума на так зване водозниження та інженерні роботи в місті. Найбільш проблемними з усіх були питання транспортної сфери. Її очільники хочуть спробувати встановити на проспекті Петровського безшумні трамвайні колії, оскільки їм набридли скарги від жителів на тремтячі вікна і посуд. Якщо ж колії перевершать усі сподівання, то зробити такі самі планують і по всьому місту. Підняли вони й низку інших проблем на запитану суму в 163 мільйони гривень. Это покупка троллейбусов здесь, запуск новых, точнее старых маршрутов реанимации, это и на парус маршрут троллейбусный, для того, чтобы наши жители города имели качественный проезд имени в виде муниципального транспорта. Анастасия Фесюра, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.